Вітаю, друзі! Сьогодні я для своєї родини спекла булочки. М'якесенькі, запашні, ніжні, пухкенькі, в міру солодкі. Ароматну здобу люблять всі. А коли вироби не тільки смачні, але й красиві, це подвійно приємно. Якщо ви хочете знати, як я її готувала, то залишайтеся. І дивіться відео до кінця. І так, пішли готувати. Спочатку готуємо опару. Для цього в мисочку наливаємо тепле молочко 250 мл. Додаємо 60 грамів цукру і 7 грамів сухих дріжджів. Залишаємо на деякий час. В іншу миску розбиваємо одне яйце. Відділяємо білок від жовтка і додаємо до білка ще одне яйце. Взбиваємо видимки, додаємо 1/4 чайної ложки солі, 30 грамів розтопленого вершкового масла. Переливаємо в більшу посудину і додаємо опару. Дивіться, як вона тільки підійшла гарненько. Вінчиком все розмішаємо. Додаємо 500 грамів борошна. Спочатку ложкою чи лопаткою розмішуємо, а потім руками вимішуємо тісто. І до тіста також ми додали 2 столові ложки крохмалю. Вимішуємо рукою тісто. Вже без рукавички, так зручніше. В миску я налила чуточку олії, по мисці я його розмазала і поклала тісто, накривши плівкою. Через годинку, подивіться тільки, як підросло наше тісто. Тісто обминаємо. Але не вимішуємо. Ми вдули, звернули в рулетик і розрізаємо на 9 частин. І вимішувати будемо вже ці шматочки. Вимішуємо і робимо кружальця таким. Ось так. Накриваємо полотенцем і даємо спочити 15 хвилин. Стол припилюємо мукічкою. Знімаємо полотенце і будемо розкатувати. Розкочуємо тоненько. Розрізаємо навпіл і на чверть. Складуємо четвертиночки одна на одну. Печком робимо центр і загибаємо з одного боку і паличкою. Його і з другого боку натискаємо паличкою і другим. І
Ось такі заготовочки булочок у нас вийшли. А робимо це з іншими нашими кружальцями. Стараємось рівненько викладати одна на одну. А там же як получиться. Ось такі виходять гарненькі. Останню булочку загортаємо паличкою, надавлюємо. Це палички для суші. З іншого боку. Ось так. Трошки поправимо. І ось такі гарненькі виходять. Булочки треба змастити жовтком. Одного жовтка вистачає на всі 9 булочок. Ну, ось і все. А тепер ставимо в духовочку розігріти до 180 градусів на 15-20 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ну ось і все. Гарненькі, пухкенькі булочки, смачненькі, забажні булочки вийшли. І мені захотілося налити склянку молочка і з'їсти з цією булочкою. А тепер подивимося, що ж у нас там всередині вийшло. Які ж вони всередині пропечені, гарненькі. Ви тільки подивіться. Гаряченькі ще булочки із свіженьким молочком. Вау!